Чи задумувалися ви, скількох людей зустрічаєте в місті звичного до пандемічного дня? Ну, якщо, звісно, не враховувати тих, з ким ви безпосередньо мешкаєте. Уявіть собі, ви виходите із під'їзду, ви можете зустріти когось із своїх сусідів або привітатися із двірником. Далі ви прямуєте до зупинки, де вже зібралося декілька людей, які чекатимуть на той самий транспорт, на який чекаєте ви. Згодом ви сідаєте в трамвай, в тролейбус, в маршрутку. Теж з великою кількістю людей, кожен і кожна із яких прямують кудись по справах. Ви виходите на вулицю, поряд ідуть десятки людей, кожен чи то у справах, чи то просто розглядаючи простір навколо. Ви приходите на роботу, бачитеся там з колегами. Згодом ви бігаєте кудись пообідати, бачите людей у кафе. Потім повертаєтесь на роботу. Після роботи йдете за покупками або в кіно. І в магазині, і в кінотеатрі вас оточують десятки, а інколи навіть сотні людей. Ви, ймовірно, не знаєте більшість із них. Однак разом з цими людьми ви, власне, творите оцю унікальну міську спільноту. Спільноту своїх, чужих і сторонніх. Вітаю! Мене звати Наталя Отріщенко. Ми продовжуємо нашу соціологічну подорож містами. І сьогодні ми поговоримо про людей. Адже саме люди творять, підтримують і змінюють міста. Питання, з якого я б хотіла розпочати, це що означає взагалі бути містянином чи містянкою. В своєму житті ми приймаємо дуже багато різних ролей і позицій. Інколи я відчуваю себе жінкою більше, ніж будь-ким іншим, якщо, наприклад, моя ідентичність стає загроженою. Інколи, от, наприклад, як зараз, я відчуваю себе науковицею, яка викладає курс соціології міста. Інколи я думаю про себе як про львів'янку, але коли оця моя львівська ідентичність раптом стає більш видимою, ніж усі інші. Коли моє буття містянки визначає лише моє проживання в цьому місті, чи воно теж передбачає оплату податків, якісь певні колективні дії, участь в голосуваннях, спільно-кошт-кампаніях, в різних ідеях щодо благоустрою того простору, який мене оточує. Отож, що означає бути містянином чи містянкою? Ці питання соціологи задавали собі ледь не від початку. Наші батьки, засновники, скажімо, один із них Макс Вебер, його книга про міста вийшла вже по смерті в 1921 році. Він вважав, що мешканець античного полісу був людиною політичною, в той час як мешканець міста середньовічного був людиною економічною, включеною більше в цей раціональний обмін. Отож, чи містяни – це оці політичні і економічні істоти, які включені в такі безособові взаємодії, яких є дуже багато. Десятки, сотні впродовж певного періоду часу. Деякі із них повторюються ледь не щодня, деякі є радше унікальними. Сьогодні я пропоную вам поговорити про три великі теми. Перша із них стосується міської ідентичності, друга – самотності і творення спільноти у місті, і нарешті нашого міського повсякдення і нашої тілесності, яка теж проявляється у просторі міст. Отож, що таке ідентичність? Ідентичність – це співвідношення себе з певними важливими для нас групами, реальними чи уявними. Звісно, ідентичність може бути індивідуальною. Наталя Отріщенко така єдина в цілому світі. Однак Наталя Отріщенко як жінка, як соціологиня, як львів'янка належить до низки груп, частина із яких є більш реальними, тобто тих, що я можу побачити навколо себе. Скажімо, група гравців в «Що, де, коли». Багатьох із них я знаю. Чи футбольна команда. Група людей, які знайомі між собою. Деякі групи, вони є радше уявними. Я можу уявити собі всіх жінок як певну групу. Я можу уявити собі всіх львів'ян як певну групу, навіть не знаючи кожного і кожну із них особисто. Отож, ідентичність – це про розуміння себе як частини певної групи, але це також про визнання тебе групою. Тобто недостатньо сказати, що я жінка, потрібно, щоб інші жінки теж визнали мене як жінку. Недостатньо сказати, що я соціологиня, потрібна певна спільнота, професійна у цьому конкретному випадку, яка скаже, так, вона соціологиня. Врешті, щодо львів'ян. Тобто, як багато дискусій про те, хто мав би називатися львів'янином чи львів'янкою.
скільки років потрібно прожити в цьому місті, щоб справді тебе визнали як такого чи як таку. Ми підходимо до цієї проблеми розрізнення своїх і чужих, коли йдеться про міську ідентичність. І теж, знову ж таки, недостатньо лише назвати себе кимось, потрібна теж певна соціальна рамка, яка дозволить це наше визнання артикулювати і бути підсиленим за рахунок визнання тією чи іншою групою. Зараз я вам запропоную цитату із не соціолога, але достатньо відомого в широких колах мислителя Арістотеля, який теж думав про місто. І він вважає, що місто складається з різних людей. Подібні люди не можуть створити місто. І мені видається, що це, власне, ключова теза, з якої ми можемо почати, це те, що місто об'єднує дуже різних людей. І, власне, в цьому є його сила. Пригадуєте цитату Пауля Тіліха про незнайомців і про незнайоме в місті? Власне, це про це. Це про те, що місто дає нам можливість пізнати інших, в тому числі інших людей, і разом з ними створити щось спільне, чим, власне, є конкретне місто. Власне, суть урбанності, згідно з ідеями Річарда Сеннета, що різні люди можуть діяти разом без вимоги бути однаковими. І це ключова теза, яку я хотіла б, щоб ви запам'ятали, адже дуже часто, коли йдеться про місто, може бути спокуса думати про містян як про певну універсальну категорію. Про категорію гомогенну, про людей, які є всі нехай середнім класом, нехай креативним класом, нехай якоюсь однаковою групою етнічно, релігійно, соціально. Однак, повертаючись до Арістотеля, подібні люди не можуть створити місто. Місто можуть створити лише різні люди, і в цьому є його сила. Однак, не лише античні мислителі мислили про місто, і, як я вже згадувала, дуже багато батьків соціології намагалися осмислити цей феномен і якось його пояснити. Серед них і Георг Зімель, який у своєму есеї «Великі міста і духовне життя» 1903 року, власне, говорив про те, що психологічною основою, на якій поступає індивідуальність великого міста, це підвищена нервозність життя, спричинена швидкою, безупинною зміною зовнішніх і внутрішніх вражень. Через те, що місто творять дуже різні люди, дуже багато незнайомців, ми постійно змушені з ними взаємодіяти. І на відміну від маленьких закритих спільнот, де ця взаємодія є дуже емоційно інтенсивною, у місті така емоційна інтенсивність в принципі неможлива, тому що стосунків дуже багато і вони дуже різні. Ми в принципі не можемо інвестувати стільки, скільки ми інвестуємо в наших невеличких маленьких спільнотах. Відтак, у містах виникає певний тип раціональності, коли ми взаємодіємо не стільки з конкретною людиною, з Наталею Тріщенко, наприклад, а з людиною її соціальною функцією. Наприклад, Наталею Тріщенко, у даному випадку лекторкою. Або із водієм трамвая, про якого ми згадували у вступі. Або з будь-якою іншою людиною, яка виконує певну функцію, певну роль в конкретному міському просторі. Хай це буде продавець в магазині, білетер в кінотеатрі, знову ж таки водій трамвая. І для того, щоб це місто існувало, таких функцій має бути дуже багато, і, відповідно, таких раціоналізованих взаємодій теж є досить багато. Однак ми теж розуміємо, що ця емоційна насиченість і ця велика кількість різних типів зв'язків, які ми утворюємо в місті, вона теж відкриває нам можливість. Бо завжди можна почати взаємодіяти з людиною, з білетером в кінотеатрі, з продавчиною в магазині. Як, власне, з людиною. Завжди можна перейти оцей рівень раціональної взаємодії, зробити його більш особистим. Відтак, ті, хто стали сторонніми, завжди можуть стати своїми. Те, що Георг Зімель називає підвищеною нервозністю міського життя, викликає одну із реакцій, яка, згідно з Френ Тонкіс, називається етикою відстороненості. Ethics of indifference. Це можна перекласти як етика байдужості, однак байдужість, вона передбачає загалом небажання взаємодіяти з іншими людьми і, в принципі, те, що вони нас не цікавлять. У той час, як поняття відстороненості все ж передбачає існування цього іншого, якого ми бачимо свого роду на периферії нашого зору. І, власне, така відстороненість і готовність не втручатися в життя іншого чимось нагадує нам практику співіснування людей у метро.
Подумайте, якщо хтось читає, як часто ми заглядаємо за корінці і намагаємося зрозуміти, що саме читає ця людина. Або готовність не зазирати у екрани мобільних телефонів. Тобто це прийняття права іншого на приватність є дуже важливою частиною міського життя. Однак тут я б від себе додала, що окрім етики відстороненості, міське життя також передбачає етику відповідальності. Уявимо, що в тому ж таки метро одній людині стає погано. І як багато людей навколо будуть готові надати їй першу необхідну допомогу. Відтак, оця готовність перейти від відстороненості до відповідальності, мені видається однією з дуже важливих рис життя міста, яку нам потрібно культивувати. І взагалі, чи урбанізація звільняє нас від форм соціального контролю і зникнення таких важливих маленьких спільнот, де наші стосунки були емоційно насиченими? Як, скажімо, у домодерних сільських середовищах, де всі знали одне одного, де ти взаємодіяв, власне, з людиною як з людиною, а не з людиною як соціальною роллю. Соціологічне мислення, таке раціональне мислення передбачало, що, в принципі, людина в місті стає відірваною від цих важливих стосунків, стає атомізованою. Відтак, ще одна ключова праця соціології «Самогубство» Еміля Дюркгайма, власне, про це і йдеться. Про те, що аномія, вона спричиняє, вона є результатом цієї атомізованості суспільства і спричиняє велику кількість самогубств у містах. Відтак, чи існують в нас ці інші важливі спільноти і як ми їх можемо витворювати в місті? Я вже назвала дуже багато імен, батьків-засновників соціологічної науки. Згадаю ще одного. Фердинанда Тьоніса, який увів розрізнення між спільнотою і суспільством – Gemeinschaft і Gesellschaft. І, в принципі, читаючи Тьоніса, може скластися враження, що він не дуже любить міста. Тому що в його уяві місто – це, власне, оця така розірвана спільнота, в якій втрачена безпосередність стосунків, яка була характерна для таких маленьких, замкнутих середовищ спільнот. А вона є така раціоналізована, такого машинного типу стосунків, де люди ставляться до людей не як до людей, а як до функцій. Звичайно, цей підхід, який був характерний для початку перших декад ХХ століття, він відображався в дуже багатьох науках, не лише в соціології. Якщо ми подумаємо про містопланування, воно теж намагалося в певний спосіб реформувати оцю втрачену спільнотність міста. Однак, чи справді це так? Чи справді ми втратили спільноту у місті? Я вважаю, що ні. І так вважаю не лише я. Просто ці спільноти стали більш персоналізованими. Місто дає нам можливість створити так звані его-мережі. Мережі, які конкретна людина формує, виходячи із власного стилю життя, виходячи із власної позиції в певних соціальних структурах. Скажімо, ми можемо входити в дуже багато нових спільнот і середовищ. Частина із них організовані навколо місця праці, частина навколо відпочинку, частина навколо зацікавлень. Звісно ж, йдеться про певний ресурс, який ми маємо інвестувати в підтримання цієї великої кількості стосунків, які ми зараз утримуємо навколо себе. Скажімо, соціолог Баррі Велман, який проводив дослідження в Торонто, він просив назвати людей назвати 6 найближчих друзів, відповідно, помапувати такі зв'язки, які у нас формуються в міському середовищі. Він підтвердив гіпотезу, що відбувається так зване звільнення людських об'єднань, і більш схильні жителів Торонто ставати частиною великої кількості територіально від'єднаних мереж, але так само середовищ солідарності. Середовищ, які об'єднані навколо певних спільних цінностей, спільних ідей, спільного відпочинку, спільної роботи. Тобто ми віднаходимо нові способи об'єднання, які не обов'язково є територіально включеними, територіально заземленими, умовно кажучи, як це було раніше. Особливо це помітно в часі пандемії, коли наші всі мережі вони стали настільки розпорошеними, і наші зв'язки, по суті, відірвалися від простору, і ми мали можливість комунікувати безпосередньо з колегами з цілого світу. Однак, знову ж таки, та ж пандемія показала, наскільки цінними є ці безпосередні контакти, які ми можемо утримувати в місті. Наскільки цінною є оця взаємодія людина до людини, а не людини до екрану, яку ми можемо підтримувати. І для багатьох це стало справді відкриттям. Людина потребує людини.
Тут я ще можу згадати ідею Марка Грановетера про сильні і слабкі зв'язки. Сильні зв'язки – це зазвичай ті, які ми вибудовуємо всередині родини, всередині дуже близьких друзів, тобто ті, які тримають нас купи в таких первинних спільнотах свого роду. В той час, як слабкі зв'язки, наші такі знайомства, часом оказійні, часом не дуже формальні, вони є дуже важливими для нас, в першу чергу, як можливості передачі інформації, але теж для відчуття своєї приналежності до ширших спільнот, до більшої кількості спільнот. Хоча Річард Сеннет, якого я вже згадувала, він вважає певною проблемою, що за цією визнанням і, здавалося б, доброзичливістю може ховатися небажання входити в більш емоційні стосунки, в більш глибші стосунки з тими чи іншими людьми. Однак, говорячи про комунікацію і говорячи про зв'язки, зараз я б хотіла зацитувати Джейн Джейкобс, яка розповідала про гру, що її вона проводила із своєю сестрою, коли вони вигадували двох абсолютно віддалених одне від одного людей. Скажімо, це міг бути вождь якогось племені в Тихому океані і мер містечка в Канаді. І вони думали про те, в який спосіб один має передати якусь інформацію іншому. І який мав би бути цей ланцюжок передачі інформації. І, власне, ця гра перестала бути цікавою, коли Джейн познайомилася із місіс Рузвельт. Власне, те, що вона пропонує, що кожен район має мати якусь таку свою місіс Рузвельт, людину, яка знає абсолютно неймовірних людей. А отже, вона усуває потребу в довгих ланцюжках комунікації. Ще однією дуже показовою історією про цю комунікацію може бути розповідь Джеймса Лернера про те, як знайти конкретну людину в місті. Колись вони з дружиною подорожували Італією і вирішили провідати свого знайомого художника. Вони знали, що він живе в Дольче Альта, і їм було достатньо гукнути його ім'я тричі, щоб вийти на нього. Спочатку на вулиці, йому сказали, що він, ймовірно, десь в пабі він крикнули вдруге, підійшов хлопчик, сказав, що він зараз десь на якомусь балкончику відпочиває. Відповідно, достатньо лише тричі назвати ім'я людини в публічному просторі, щоб її знайти. І це теж говорить про те, в який спосіб циркулює інформація і в який спосіб люди комунікують між собою і творять ту чи іншу спільноту. Зараз я б коротко теж хотіла з вами поговорити про міське повсякдення, адже це є та арена, в якій відбувається наше життя у місті. Воно є дуже тілесне, воно безпосередньо зав'язане на наших досвідах. І три метафори, які дозволяють пояснити міське повсякдення, згідно з Ешем Аміном та Найджелом Тріфтом, це фланерство, це ритмоаналіз і це відбитки або сліди минулого. Якщо про ритмоаналіз, тобто згідно з Джоном Алленом, ритми міста – це все від регулярних пересувань людей містом аж до найширшого кола повторюваних дій, звуків і навіть запахів, які розмічають життя у місті і дають його мешканцям почуття часу і місця, про це ми детальніше поговоримо у лекції про звуки. А про відбитки слідів і про те, як можна читати місто як багаторівневу книгу, про це вже в наступній лекції про тексти. А зараз ми поговоримо детальніше про фланерство, тобто про свого роду блукання містом і його досвідчення через безпосередні практики ходьби. В такий спосіб ми теж присвоїмо місто, але я хочу, щоб ви подумали взагалі про фігуру фланера, який дуже часто це чоловік. Історично так склалося, що чоловіки мали більше вільного часу і могли вільніше рухатися у міському просторі. Людина, яка є водночас відстороненою, але теж глибоко зацікавленою в тому просторі, який вона досвідчує. Антрополог і культуролог Мішель де Серто у книзі «Винайдення повсякденності» говорить про наші пішохідні висловлювання. Тобто через ходьбу ми присвоюємо топографічний вимір міста і так само реалізовуємо це місце. Аналогічно до того, як ми працюємо з мовою. Через мову ми присвоюємо мову, але так само робимо певне висловлювання. Власне, цей погляд фланера, який присвоює місто, так само є дуже важливим, бо це про наближення і це теж про зв'язок. Однак він теж не є непроблемним. Скажімо, Зигмунд Бауман, польський соціолог, який довго працював у Британії, він говорить про те, що погляд фланера купує місто.
Тобто фактично він ставиться до міста як до певного товару, який має зацікавити, до якого ми маємо схопитися поглядом і відтак спожити в такий дуже функціональний спосіб. Однак зараз, якщо ми думаємо про повсякдення і думаємо про наше переживання міста як пішоходів або пішоходок, ми думаємо про різні часові режими. Тобто, скільки часу мені займає порухатися в місті, якщо я йду на своїх двох, або якщо я рухаюся велосипедом, або громадським транспортом, або власним авто. І ці досвіди теж будуть дуже різними. Вони будуть говорити про різні способи присвоєння цього простору, про різні досвіди цього простору. І, відповідно, в метафорі і в стосунках між простором і мобільністю зазвичай щось одне втрачається. Тобто ми або рухаємося місцем, і, відповідно, місце втрачається, або ми зосереджуємо себе в просторі, в конкретному місці, тоді це місце зберігається. Говорячи про фланера, я згадувала про те, що ця фігура дуже часто була фігурою чоловіка. Зараз я хочу, щоб ви поміркували про те, як можуть відрізнятися чоловічі і жіночі досвіди міста, а також досвіди дітей, дорослих та літніх людей. Стать і вік – це такі базові характеристики, які відкривають нам різний спектр можливостей досвідчення міста. Скажімо, раніше жінкам доступ до багатьох публічних просторів був фактично закритий через оцей поділ на приватне і публічне, коли за жіночим закріплювався приватний простір, в той час як за чоловічим простір публічний. Хоча, знову ж таки, ми розуміємо, що будь-яка дихотомія є проблемною, але навіть проблемні дихотомії мають дуже реальні наслідки. Наслідком цієї дихотомії стало те, що жінки потребували дуже багато ресурсу для того, щоб вийти в публічний простір і заявити своє право на місто. Жінка, яка самотня гуляла в місті на початку ХХ століття, та ще, якщо, боронь Боже, вона була в штанях, хай навіть в європейському місті це був нонсенс. Якщо вона ще й палила, о ні. Тобто це точно щось таке, що піддавалося б суспільним санкціям. Відтак, те, що здається зараз нам самоочевидним, те, що жінки можуть гуляти містом, вони не можуть це робити в будь-який час доби. Подумаємо теж про питання безпеки і страху, яке ми можемо досвідчувати в місті. Дуже тілесне відчуття. Скажімо, як жінка, я можу боятися проходити певними неосвітленими самотніми вулицями, де немає жодних очей на вулиці, за висловом Джейн Джейкобс, де я відчуваю себе не конче у безпеці. І таких ситуацій є дуже багато. Скажімо, підземні переходи, чи простори таксі, чи нічні клуби і навколо них. Наскільки безпечними і відкритими ці простори є для жінок? Подумайте над цим і теж врахуйте в свій власний життєвий досвід, досвід свого міського повсякдення, досвід того, як ви рухаєтеся містом, які простори є для вас більш привітними, які є менш привітними, куди ви, в принципі, не можете доступитися, якщо ви раптом молода мама з візочком. І ми розуміємо, що про пандуси, історія, яка досить часто повторюється в міському дизайні, це також і про гідність. Це також про доступ для певних груп містян до тих чи інших міських послуг. Досвіди дітей, дорослих і літніх людей теж будуть дуже відрізнятися. Подумайте про масштаб міста. Наскільки він зорієнтований на погляд дитини невисокого зросту. Подумайте про те, наскільки міські поверхні є дружніми і відкритими для людей, які є маломобільними. Наскільки, в принципі, старші люди є помітними в місті, наскільки вони можуть досвідчувати міський простір. Дуже багатьох моїх друзів, які подорожували до пандемії європейськими містами, дивувало те, як багато літніх людей присутні у містах. Вони можуть сидіти за столиками кав'ярень, вони можуть прогулюватися в парках. Звісно, тут йдеться про певний економічний рівень достатку цих людей, які, в принципі, можуть дозволити собі чашечку кави в літньому кафе у Відні. Наскільки наші літні люди, які мешкають в українських містах, наскільки ці міста є для них відкритими, наскільки ці міста пропонують їм якісь можливості для творення власних спільнот, для творення своїх середовищ, для підтримки тих важливих соціальних стосунків, які, власне, і формують нас, людей, як соціальних істот.
Наостанок, подумайте про місто як про простір лише для людей? Чи ми думаємо про місто як радше про екосистему, в якій є дуже багато різного життя, не завжди людського? Подумайте про одеських котів, про київські каштани, про пацюків в підвалах старих будівель, про горобців і синичок, про білок в парку, про липові алеї чи про різнотрав'я поряд із зупинками. Це дуже різне життя в усій його повноті, яке теж є частиною міста. Але дуже часто ми не мислимо про міста навіть в категоріях людей, не те, щоб зробити ще один крок і почати мислити про міста в категоріях життя як такого, життя дуже різного. Власне, Ян Гейл в книзі «Міста для людей» він наводить таку мораль, що коли будуєте міста, завжди пам'ятайте про котів. Адже якщо коти будуть задоволені, то і людям сподобається. Звичайно, її не можна використовувати як універсальну максиму, однак вона дозволяє нам вийти трошки за межі цієї антропоцентричної перспективи і помислити про те, що, в принципі, людям для повноцінного міського життя також потрібне зелене середовище, також потрібні розлогі дерева, які можуть зберегти нас від спеки. Їм також потрібно чути спів пташок, вранці, наприклад, який дозволяє тобі відчути зв'язок з світом в цілому, а не лише там, з самим собою чи з девайсами технологічними, які тебе оточують. Тобто життя у місті, в усій його різноплановості і різнобарвності, і зміна цієї нашої перспективи з не лише людського, а на, в принципі, живе як таке, вона, мені видається, може бути досить переконливою і досить багатообіцяючою. Особливо, якщо ми думаємо про кліматичні зміни, особливо, якщо ми думаємо про те, яким буде наш світ завтра. А зараз настав час вправи. Як я обіцяла, кожна лекція буде її мати. І наша сьогоднішня вправа досить проста. Вона називається «Люди на зупинці». Я попрошу вас вийти на найближчу зупинку громадського транспорту поряд із вашим домом на 30 хвилин вранці і на 30 хвилин по обіді. В будній день і вихідний. 2 години вашого часу. Дуже багато, однак ви можете використати їх з користю, як час для рефлексії і як можливість відволіктися від цифрового світу. Впродовж цих півгодини і ще раз півгодини я проситиму вас робити невеличкі нотатки про те, хто чекає поряд із вами, скільки приблизно часу вони очікують, чим вони займаються в очікуванні, які види транспорту проходять, хто заходить і хто виходить на цій зупинці. Взагалі поміркуйте про те, що відбувається в цьому просторі і які люди вас оточують, якого вони віку, статі, наскільки цей транспорт є для них зручним. Скільки часу кожен і кожна із них потребує для того, щоб зайти або вийти? Які типи взаємодії відбуваються? Тобто вімкніть метод спостереження і відчуйте себе міським антропологом чи антропологинею, який чи яка досвідчує нову для себе реальність. Побудьте кимось новим в своєму місті, спробуйте відсторонитися трошки від його реальності і зрозуміти, що взагалі відбувається, які люди живуть у вашому місті. І чому вони їдуть кудись або вертаються звідкись. І наостанок, моє сьогоднішнє читання для натхнення – це книга за редакцією Володимира Кулікова та Ірини Склокіної «Праця, виснаження та успіх», яка вийшла в 2018 році. І вона пропонує дуже людську перспективу на міста Донбасу. Книга багата на ілюстративний матеріал. Скажімо, стаття про людей-мономіст, її відкриває фото сім'ї Половинкових. Зліва направо на цьому фото Клавдія, комендант гуртожитку, Володимир, гірничий майстер, Зоя, машиніст, Олександр, гірничий інженер, Катерина Гаврилівна, домогосподарка, Федір Іванович, голова сім'ї, машиніст вентилятора, Олександра, працівник відділу робітничого постачання, Микола, гірничий технік, Лідія, рахівниця, Віктор, нормувальник. Сталінська область, серпень 48-го року. Хто всі ці люди? Що їх поєднує? І що нам, в принципі, говорять ці їхні ідентичності, які позначені на цьому фото?
І, власне, це фото, як стверджують Володимир та Ірина, це чудова ілюстрація одного з найбільших міфів Мономіст – про соціальну гармонію, єдність у різноманітті, про згуртованість людей різного віку, походження, статусу та професій навколо одного підприємства. Запрошую вас знайомитися із мономістами Донбасу і мислити про людей. Адже люди – це саме ті, хто творить місто, хто творив міста і хто буде творити у містах. І якщо сьогодні ми більше фокусувалися на міському сьогоденні, то наступного разу ми поговоримо про минуле і про те, як воно проявляється у місті. Побачимось!